15 високопосадовців отримали приписи від Нацагенції з запобігання корупції. Йдеться про порушення чиновниками вимог до етичної поведінки та конфлікту інтересів. Про це повідомляють на офіційному сайті НАЗК. серед порушників: перший віце-прем'єр Степан Кубів, кілька міністрів юстиції Павло Петренко, інфраструктури Володимир Милян, молоді та спорту Ігор Жданов, культури Євген Нищук, а Також виконувач обов'язків голови фіскальної служби Мирослав. Лав продан, голова держагенції автодоріг Славомир Новак та інші, у чому саме завинили посадовці, не зазначено. Припис це превентивний антикорупційний механізм, який передбачає фіксацію порушення, розпорядження про його усунення, розслідування та покарання відповідно до закону.